У залах Софії Київської відкривав свої двері виставковий проект «Катарсис». Експозиція представляє дві скульптури найвидатнішого барокового скульптора України Йогана Курига Пінзеля, також твори його учня Франциска Оленського та скульптурні роботи сучасного київського художника Олександра Животкова, що поєднує зібрані на виставці об'єкти, і більше про саму експозицію в сюжеті Михайла Мішкіна. На виставці «Катарсис» представлені дві роботи Пінзеля, які вперше приїхали до Києва, та роботи Оленського, які зберігались у фондах Львівської національної галереї і досі ніколи не виставлялися. Ідея кожної роботи передає сакральність, передає духовність, власне тому і носить назву ця виставка «Катарсис». Це очищення, очищення через час, через простір, і, власне, теж дуже символічно, що вони саме у цьому сакральному просторі Києва сьогодні експонуються. В експозиції представлено 5 творів – «Святу Анну» та «Голову Ангела», геніального майстра 18-го сторіччя Пінзеля, а також три роботи його учня, послідовника та яскравого представника школи Пінзеля Франциска Оленського. Це алегорична постать з дитям та дві фігури ангелів. Відвідувачі зможуть порівняти їх з роботами сучасного митця Олександра Животкова, адже їх поєднує вибір техніки – це різьба по дереву. Роботи Пінзеля – одного із найвидатніших скульпторів барокової доби. Це, власне, ім'я, яке у світі знане, і ми знаємо, що його роботи є і в Луврі навіть. Роботи Франциска ніколи раніше не виставлялися, вони знаходилися лише в запасниках, і частина робіт могла прикрашати вівтарі на Західній Україні церков, храмів та костелів. Але, власне, роботи Олександра Животкова, сучасного художника, вони експонуються. Одна із його робіт потрапила до Папи Римського і, власне, залишилася розп'яття робота йому подарунок. Виставка налаштовує глядачів на особливий діалог між минулим і майбутнім, показує безперервний шлях від учня до вчителя та діалог між майстрами. Це творча така совокупність, яка показує, що Україна з давніх давен мала культуру, що у нас дуже гарні майстри, і що мистецтво, культура – це наше надбання. І це те, що супроводжує людину по життю, яка дає їй якийсь моральний стимул, моральні якісь устої, а не тільки їсти і спати. Тому людина краще розвивається, і ця виставка, вона дуже натхненна, тому що ці роботи, які тут представлені, вони і сучасні, і давнішні роботи. Вони показують цю натхненність, вони показують такий дух, таку майстерність. І людина, яка тут знаходиться і спілкується напряму з цими художниками, яких вже і немає. Виставка організована в межах фестивалю високого мистецтва «BUKEY Київ Stage» і триватиме з 11 серпня 2021 року до 5 січня 2022 року. Михайло Мішкін, Микита Шевцов, новини «Правда тут».